13 липня. Ну все, да що, пойду. 35 по 6. Це моя бідна дівчинка була. Ми на морі. Де там моя бідна дівчинка, яку підняли, да, не дали поспати нормально. О, вон там сонечко. Все, спускаємося. Спускаємося по східцях до моря. Зараз купатимуся, якщо вода тепла. Вчора була як в леднику водичка. Ось. Ось такий краєвид. Дивіться, тут десь 9 поверхів. Майже, ну, ніхто не міряв, але десь так дивишся, то ось. О, тут прохладно. Ось. Там на горі десь наша база відпочинку. Ну не там, а трохи далі. А трохи далі. О. Сонечко. О. Ну це ми вже пізно встали. А усе місяць. Туманна даль. О. Дихаємо, оп, повні груди, дихаємо повітря.